17 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. Вітаю. Житомирянину В'ячеславу Куліковському 20 років. На виборах президента України хлопець голосував вперше. На волевиявлення із студентом ходили наші кореспонденти. Голосував в першому турі, тепер отримав запрошення, йду голосувати в другий тур. Це мої перші вибори. Голосувати ще хотів у 2014 році, але мені тоді не було 18 років. На даний момент країна у скрутному становищі, дуже важливо вибрати для себе людину, яка буде вести країну, підтримувати її і може захищати інтереси народу, як на міжнародному рівні, так і всередині країни. Першочергове завдання президента України – це мир в нашій країні. Я думаю, це чекає вся країна. Яким має бути президент? Його мають поважати як на міжнародному рівні, так і власний народ. І саме головне, він має любити свою країну і поважати народ. На вибори завжди потрібно ходити, тому що це взагалі дуже важлива річ для нашої країни. Вирішується доля країни, куди країна буде рухатись, в якому напрямку. Тому кожна людина має прийти на вибори. Переселенка із Севастополя Марія Овчарук вперше проголосувала на виборах президента України після анексії Криму. Жінка разом із родиною у 2016 році переїхала на Житомирщину. Нині вони мешкають у селі Пряжів Житомирського району. Я громадянин цієї країни, моєї батьківщини, України. І вважаю, що кожен з нас відповідальний за її майбутнє. Тому не могла не прийти, тому що сьогодні, як і будь-які вибори, вирішується доля моєї країни. Минулі вибори у 2014 році я ще проживала на той час у Севастополі і, на жаль, не мала можливості взяти участь у виборах. У 2016 році я вже з 16 року проживаю тут, на материковій Україні. Мене радує те, що я можу взяти участь як громадянин, я можу проголосувати, можу свій голос віддати за того, за кого вважаю за потрібне. Проголосувала, нарешті зробила свій вибір офіційно. Я чекаю від цих виборів змін позитивних. І в першу чергу я чекаю, що президент, який очолить нашу країну після сьогоднішнього дня, після цих виборів, зробить все, щоб зупинити війну. В першу чергу, щоб відновити нашу країну територіально. І щоб в нашій країні, поважали закон. І тоді я гадаю, що наша країна справді стане цивілізованою європейською країною. Віктор Бєліков голосував у другому турі виборів президента України в геріатричному пансіонаті в селі Іванівка. Він живе там вже 6 років. На дільниці в цій установі побувала і наша знімальна група. Так, бачите ось до галочка? Бачу. Ставте там підпис. А боже, ти така, бачите? Нових перемен в нашій щирої рідної України. Я думаю, що чоловік зробить те, що положено, нам легше жити буде на білому світі. Я і ждав давно вибори. Я жду ще перемен у нашій країні, рідній щирій України. Я жду перемен. Якщо лежачі, то ми до їх, а якщо можуть на колясочках або на паличках, приїжджають сюди, вони не хочуть вдома голосувати, вони хочуть на дільниці. Люди вже старенькі, буває, що не бачать, або у їх такі є проблеми, що ручки, ножки трусяться, що вони не можуть ту ручку навіть в руках держати, але нічого, справляються. Помагають всередині друзі, а доводять, які за ними ухажують на місці
там, де вони проживають. По кімнатах голосує 35, зараз на цю пору 131. За словами голови дільничної виборчої комісії Наталії Блашкевич-Дурицької, загалом у Житомирському обласному геріатричному пансіонаті 185 виборців. 35 із них голосували у своїх кімнатах. У селі Стрижівка Коростишівського району, що відноситься до 66-го виборчого округу, є 1132 виборці. З них 65 людей голосують удома. Як це відбувається, бачив наш кореспондент Володимир Шолдрук. Із членами виїзної дільничної комісії ми побували у об'їзді родини Мініцьких, де на дому голосує Валентина Мініцька. Їй 63 роки, і вона вже 14 років на милицях. Добрий день, свято у вас. Просто поставте, будь ласка, підпис. Це те, що ви... Так, підпис поставте ось. Тут? Так. Будь ласка, голосуйте. Надіємо, садімось, проходить 5 років, і ми сидимо у розбитого куреня і розбитого корита. Ми їздимо до людей, які не можуть прийти на виборчу дільницю за станом здоров'я. Ми вже проїхали майже половину людей, без порушень нас перевіряють мобільні групи спостерігачів. Необхідно об'їхати 65 чоловік. По дільниці в нас все є, що нам було потрібно. Там списки бюлетні ми отримали, зауважень в цьому в нас не було ніяких. Так же само в скриньки в нас в порядку, спостерігачі дивилися, коли пломбувалися, контрольні листи. Тобто все зроблено було по закону, скажімо так. Як триває процес голосування по 66-му виборчому округу з центром Умалині, розповіла голова окружної виборчої комісії Тетяна Грищенко. А в нас взагалі то по списку виборців 163 146. Із них за місцем перебування голосують 5684 виборці. Але вони можуть бути змінені, тому що деякі у нас, якщо виключалися за рішенням суду, то цифра може змінитися, але не на велику кількість. На 12-ту годину десь проголосовано близько 29 тисяч виборців. Це до 20%. Куратори працюють всі згідно графіку, збирають оперативну інформацію, доносять її до нас, а ми в свою чергу віддаємо цю інформацію на ЦВК. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі інформація від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер південний – до 4 метрів за секунду. Температура повітря – від 7 до 15 градусів з позначкою «плюс». З вами була Олена Ваховська. Побачимось о 19:00.